Василю Блищук в органах внутрішніх справ Тернопільщини служить більше 30 років. Каже, за цей час жодного разу про свій вибір професії не пошкодував. Аби бути міліціонером, потрібно перш за все мати бажання виконувати таку роботу, каже Василю Блищук. Коли молоді спеціалісти приходять у міліцію працювати не за покликанням, а лише за дипломом, вони довго на роботі не затримуються. На працівників міліції покладено відповідальне завдання – це захист життя і спокою громадян, інтересів держави і суспільства, від злочинних позіян, боротьба з злочинністю, охорона громадського порядку. Сьогодні працівники міліції показують високий професіоналізм і мужність. Не шкоджуючи життя і здоров'я, інколи ризикуючи власним життям заради життя інших, забезпечують відповідно громадський порядок на теренах нашої області. Упродовж цього року на Тернопільщині міліціонери не допустили росту злочинності, в тому числі тяжких і особливо тяжких злочинів, каже начальник обласного управління внутрішніх справ Віктор Сак. А показник рівня загальної злочинності на 10 тисяч населення на Тернопільщині – один із найнижчих в Україні. 2012 рік був знаковим для тернопільських міліціонерів, бо вони на належному рівні забезпечували охорону громадського порядку під час Євро-2012 і виборів до Верховної Ради України. Працівники міліції області несли додаткове навантаження по забезпеченню охорони громадського порядку під час підготовки та проведення в Україні фінальної частини чемпіонату Європи з футболу. 150 працівників органів внутрішніх справ області у складі зведеного загону протягом 2 тижнів допомагали львівським правоохоронцям, а співробітники ДАІ та оперативні управління карного розшуку були відряджені у місто Київ. Решта особового складу забезпечила охорону громадського порядку у фан-зонах на вулицях та громадських місцях області. Міністерство внутрішніх справ позитивно відзначило нашу роботу, адже з поставленими завданнями тернопільські міліціонери справилися. Із професійним святом міліціонерів вітали представники тернопільської влади, а також тих органів, які дотичні до роботи міліції. Багатьом правоохоронцям за самовіддану роботу служіння народу України присвоїли чергові звання, вручили грошові премії, цінні подарунки. Від імені колегії управління Міністерства внутрішніх справ від себе особисто щиро і сердечно вітаю вас та членів ваших сімей з професійним святом Днем міліції. Під час урочистостей згадали і про ветеранів правоохоронних органів, які багато років віддали службі у міліції.